Всім доброго ранку! В ефірі «Ера будівництва». Можливо, ви запитаєте, чому це раптом ми опинилися в лісі? А тому, що нам треба дізнатися, як відбувається будівництво он тієї другої черги житлового кварталу по вулиці Обухівській. А квартал знаходиться біля озера та лісу, тому долучайтесь! На будівельний майданчик ми підемо разом з фахівцем відділу продажу, який забудовник комплексу «Київміськбуд» відкрив в одному з уже заселених будинків першої черги. Нас супроводжуватиме Клара Уколова. Чий котик? Этот котик живет в этом подъезде, его кормят, любят все жители, консьержи. Каждый день приносят ему корм, гладят. Ті, привіт, і нас зустрічає. Хороший. Ну, ходімте. Ера будівництва свого часу відслідковувала зведення ось цих трьох будинків. Друга черга складається з двох новобудов. Ми ліфтом будемо підніматися? Так, звісно, тут вже встановлений ліфт, він піднімається на всі етажі. Підніматися нам на 13-й поверх. Це другий ліфт, так? Тобто один вже працює? Так. Ще залишилось три. Ще закінчуємо. Монтаж робимо якісно, надійно. Отже, це двокімнатна квартира, так? Так, да, зараз ми знаходимося на 13-му етажі, двокімнатній квартирі, метражом 54-19. Подивіться, шановні глядачі, подивіться, який ліс. Яка природа. Таких етажей, як правило, є вид з окна. Тобто від 10-го етажа інвестор отримує вже вид з окна, це ліс, це озера. Звісно, деталі щодо наявних у комплексі квартир вам розкажуть у відділі продажу – центральному або у відкритому «Київміськбудом» по вулиці Антонова-Овсієнка, де працює Клара. Але коротко скажемо і ми. На 24-25 поверхах першого будинку ще є двоярусні квартири. Залишилося близько 10 трикімнатних і стільки ж двокімнатних помешкань. Є можливість придбати і однокімнатні квартири – звичайні і студіо. Клара постійно буває на будмайданчику, каже, готовність будинків однакова. На перший взгляд може показатися, що дім, в якому ми зараз знаходимося, це зелений вже штукатурений дім, він вище ступені будівництва. На самом деле, це далеко не так, тому що тут залито до середини, тобто тяжко, видимо, в тому виді, в якому зараз ці квартири. Во второму домі вони вже майже всі заліті, але там ще не відділена фасад. Тобто зодчі розподіляють свою роботу так, щоб здати будинки в експлуатацію одночасно. Загалом у «Київміськбуду» близько 50 об'єктів. І якщо вам складно зорієнтуватися у виборі, фахові менеджери компанії можуть стати в нагоді. Тим паче, що відбір претендентів на роботу з клієнтами «Київміськбуду» суворий. Тільки стажування триває понад 2 місяці. Сама Клара прийшла працювати у «Київміськбуд», тому що любить спілкуватися з людьми і знає, що представляє порядну компанію. Хорошо, когда цена соответствует качеству и работа компании, длительный срок ее работы на рынке, как «Киевгорстрой», это 60 лет, это больше, чем 60 лет, и эта компания гарантирует уверенность. То есть я продаю только ту недвижимость, в которой я уверена. Я уверена, что если этот дом начал строиться, он достроится, и люди, которые купят здесь квартиру, что они в нее заселятся. Чи був суворий конкурс, суворий відбір? Скажи ми, що перевіряли у вас? Які якості, які знання? Як вас відбирали? Ізначально, ну, потихоньку вони відсіювалися, як говорять. Проводили собеседування, проводили екзамени. Очень длительная стажировка, около 2 месяцев, даже больше было. То есть пока тебя не научили всем знаниям, мы их не проверили. Как бы, ты не работаешь с людьми, и ты с ними не начинаешь никак, ну, общение минимальное. То, что встретить клиента, да, но уже полноценные консультации, продажи, это проводится только в том случае, когда человек может, знает и умеет уже работать. Тож наостанок порада від нашої співрозмовниці щодо вибору житла. Є ті люди, які люблять город, люблять суету, люблять знаходитися в центрі. Ті, хто більшість, ну, все время жили в такому,
Они хотят более спокойно, такую как Обуховская, для тех, кто хочет отойти чуть от вот этой повседневности, от этого шума, от этих машин, то я рекомендую Обуховскую. Ну, а ми рекомендуємо всім потенційним інвесторам дивитись Еру будівництва, і ви будете в курсі того, що зводиться в столиці.